Сьогодні на 14 годину на іспит з державної мови зареєструвалося 20 учасників. Одночасно, з огляду на технічні вимоги до місця проведення, проходити тестування можуть 4 людини, говорить інструкторка Оксана Золотухіна. Іспит показує рівень володіння державною мовою. Є 6 рівнів сертифікатів. Низький рівень А1, А2, середній рівень Б1, Б2 і рівень вільного володіння, сертифікати С1 і С2. Це на зразок з європейськими сертифікатами про знання мов. Сертифікат про знання державної мови є обов'язковим документом для тих, хто змінює місце роботи або працевлаштовується. Приходять різні категорії громадян, здебільшого це державні службовці, юристи, судді, працівники поліції, були в нас директори шкіл, громадські діячі. Може кожен громадянин записатися і скласти іспит на знання мови. Але потрібно це в першу чергу тим держслужбовцям, які проходять конкурс, змінюють посаду або місце роботи. Для складання іспиту потрібно мати ковід-сертифікат або негативний ПЛР-тест та пройти реєстрацію. Перший етап тестування, бали рахують автоматично, час на виконання завдань обмежений. Беру участь, тому що вимагає зараз вимоги, які притерпіли певних змін з серпня місяця, тому потрібно проходити, підтверджувати знання з української мови. Тому я тут сьогодні записався. Кожен державний службовець має вільно володіти державною мовою, а на підтвердження цього треба отримати відповідні документи. Другий етап – монолог, де людина має продемонструвати свої вміння усного мовлення, записавши відео. Владлена хоче стати секретаркою у суді, тому має вільно володіти мовою. Я взагалі вирішила взяти участь, тому що зараз буду міняти роботу, і мені для нової роботи треба сертифікат. Взагалі я пробувала реєструватися ще в минулому році, але в мене не вийшло. І ось я вчора тільки зареєструвалася і взагалі дізналася, що я буду здавати іспит. Сьогодні обробка даних зайняла кілька хвилин. Усі, хто прийшов на цю сесію, іспит склали. Прогрес. Вітаємо. 76. Олена Протопопова, Ігор Певченко. Новини на Суспільному. Херсон.